друзям прокачай. На роботі люкс включай. На роботі включай люкс FM. Вітаю вас, прихильники красивого життя! Красиве життя починається з красивого життєвого простору. Саме тому наша команда щоразу готує для вас нові поради для створення комфорту, стилю та гармонії у вас вдома. Наш партнер – компанія Energy Class Technologies. Альтернативний шлях для досягнення комфорту у вашій домівці – склопакети з електрообігрівом. Тепер ви можете не переплачувати за комунальні послуги ні взимку, ні влітку і жити в гармонії протягом усього року. У пошуках прекрасного не варто забувати про безпечність. Особливо при проєктуванні життєвого простору. Професіонали, фахівці компанії «Еквест» знають про це не з чуток, адже їх діяльність пов'язана зі створенням сходів – безпечних, вписаних у загальний інтер'єр, комфортних. Новий об'єкт «Еквесту» далі у нашій програмі. Безпечний, зручний підйом і спуск людини – головне функціональне призначення будь-якої конструкції зі сходами. Саме так стверджує дизайнер компанії «Еквест» Ольга Дьяконова. В рамках цієї концепції більше 20 років працюють фахівці «Еквесту». Другий найважливіший аспект – зовнішній вигляд сходів. Він завжди повинен приносити естетичну насолоду в рамках загальної картини інтер'єру. Саме так, як бачите зараз ви. Білий колір, витончений силует и бездоганное виконання. На объекте, где мы с вами сейчас находимся, мы столкнулись с тем, что запроектирована была очень большая громоздкая лестница, которая очень не нравилась клиенту, заказчику. Мы предложили свой вариант, ну, скажем так, традиционный для нашего исполнения. Это забежная лестница, железобетонная, на тетиве, с воздушными прозрачными ступенями. Білий колір нівелює і освітлює цю ділянку приміщення, створює святкову атмосферу, наповнює будинок чистотою і гармонією, підвищує настрій. Легкість, витонченість і в той же час абсолютна надійність – мета, яку професіонали «Еквесту» здійснили на всі 100%. Також поработали над тим, щоб цвіт накривки влиял тоже на легкость образа. Ажурное ограждение из нержавеющей стали, которое благодаря отражению делает ограждение еще более легким, воздушным, вписанным в интерьер. Ну, я думаю, мы с этой задачей справились. Підсвічування кожної сходинки додає романтики і затишку інтер'єру. До того ж, під час експлуатації це додаткове освітлення можна використовувати самостійно. Накривку для сходів створили з кварцу. Цей матеріал ідеально поєднався з перилами з нержавіючої сталі, які, у свою чергу, додали граціозності та ідеальних форм. Такі білосніжні сходи точно підкреслять статус власника квартири. І незважаючи на те, що вони розташовані не у самому центрі холу, все ж акцентують на собі увагу в першу чергу. Одна из основных задач при проектировании лестницы все-таки является удобство и безопасность конструкции. Хотелось бы обратиться к потенциальным нашим заказчикам, чтобы люди понимали, когда они планируют в помещении, то ли в доме, то ли в квартире поставить лестницу, надо понимать, что для ее безопасности и удобства эксплуатации она должна занимать достаточно много места. То есть это примерно 6 квадратных метров. И это надо учитывать при проектировании, при планировании всего интерьера. Звертайтеся до професіоналів компанії «Еквест» для створення якісних, стильних, надійних, зручних сходів. І пам'ятайте, розробка цієї конструкції, вибір локації для неї треба робити заздалегідь, ще на етапі створення дизайн-проєкту. Сьогодні на ринку існує безліч салонів, які спеціалізуються на покритті для підлоги, пропонуючи паркет,
ламінат, вініл від різних виробників. Проте кожен з цих салонів має свою власну родзинку – бренд, який є ключовим з усього асортименту – найпопулярнішим, найякіснішим, найкращим. Салон «Паркет Лайн» має таких кілька. Дізнайтеся про них зараз же! Салон, який багато років спеціалізується на покритті для підлоги. Салон, який дуже ретельно обирає асортимент для своїх клієнтів і представляє ексклюзивні колекції всесвітньо відомих брендів. Мова про «Паркет Лайн». Торгівельна марка «Косвік», ексклюзивно представлена в салоні «Паркет Лайн», пропонує безліч кольорових рішень, а також варіації на тему англійської та французької ялинки. Цей вид укладення паркету знову у тренді. Торгівельна марка «Косвік». На ринку покриття для підлоги більше 20 років, але те, чим компанія дійсно пишається – якісною тершаровою паркетною дошкою, яка набагато міцніша за звичайну і, відповідно, строк її експлуатації набагато більший. Рухаємося далі. Німецька компанія «Мейстер» створює паркет з масляними та лаковими поверхнями. Деревина, з якої його виготовляють, дуже ретельно обирається. Діапазон вибору продукції від «Мейстер» варіюється від елегантного, спокійного до енергійного за стильовими та кольоровими ознаками. Салон «Паркет Лайн» – один з трьох в Україні, де представлена повна виставка продукції німецького бренду. «Мейстер» – ламінат, паркет, вініл, пробка, натуральний лінолеум. Все у наявності саме у «Паркет Лайні». Польський бренд «Барлінек» експортує покриття з деревини більш ніж до 40 країн світу. Паркет цього бренду легко монтується, витримує процеси шліфування та може використовуватися навіть на поверхнях з підігрівом. Компанія «Барлінек» – найсучасніша і найдружелюбніша до навколишнього середовища серед компаній Польщі. Польська компанія «Барлінек», мабуть, найдемократичніша у світі виробництва покриття для підлоги. Найбільша перевага бренду – співвідношення ціни та якості. Насправді, салон «Паркет Лайн» пропонує велике різноманіття продукції. Дерев'яні підлоги від «Таркет», «Квікстеп», «Парадор», «Карелія», «Грабо» тут також представлені. І на десерт про приємні пропозиції. Саме зараз і саме в «Паркет Лайн» діють знижки на продукцію бренду «Барлінек» до 25% протягом липня і на бренд «Квікстеп» до 20% до кінця серпня. Поспішайте і обирайте для вашої підлоги найкращі матеріали. Кожен дизайнерський проєкт має багато граней – стилістика, кольорова гама, функціональність. На об'єкті, про який піде мова далі, всі деталі ретельно продумані. В минулому випуску ви бачили сходи в цьому будинку, а сьогодні ми зупинимося на оформленні його стін. Який внесок зробила компанія «Чебос Колор» у білосніжний дизайн цього інтер'єру – дивимося просто зараз. Компанія «Чебос Колор» продовжує дивувати нас новими матеріалами для покриття стін та стелі. «Чебо Арт Мармуріно», за допомогою якого відтворено ефект колотого мармуру, предмет нашої уваги на цей раз. Професіонали «Чебос Колор» використали його на новому об'єкті – двоповерховому будинку. «Чебо Арт Мармуріно» – це декоративна штукатурка на основі гашеного вапна. «Чебо Арт Мармуріно» с эффектом колотого мрамора – это любовь с первого взгляда. Теплая и тактильно приятная фактура, натуральный состав, глубина и рельеф поверхности сделают ваш интерьер абсолютно уникальным. Майстри створили високоякісний, міцний і вологостійкий вид декоративної штукатурки на натуральній основі за сучасними технологіями, який передає благородство натурального мармуру, що навіть складно їх відрізнити. Властивості «Чебо Арт Мармуріно» дозволяють використовувати цей матеріал як у внутрішніх приміщеннях, так і в басейнах. Приємна на дотик декоративна штукатурка має багато цікавих якостей та візуальних ефектів. Від гладкого відполірованого каменю до його природної грубої текстури. Особливого шарму досягли завдяки принту у вигляді гілочок, які ніби окутують дім своїми обіймами.
Його автором стала художник Оксана Дика. Настоящей изюминкой данного интерьера стала художественная роспись, выполненная художником-оформителем высокой квалификации, которая проходила обучение на фабрике Чебос Колор в Италии. Чебо Арт Мармуріно здатний перетворити будь-який інтер'єр у шедевр античного мистецтва. Звертайтеся до компанії Чебос Колор та створіть у своєму просторі атмосферу благородства та розкоші. А ми продовжуємо. Партнер життєвого простору – компанія Energy Glass Technologies. Високотехнологічний продукт, склопакети з електрообігрівом створені за інноваційними технологіями. Спробуйте у дії власну розробку компанії. Піклуйтесь про себе та про свій життєвий простір. Світ рухають інновації. Компанія Energy Status Estate всього за 7 років свого існування переросла у поважний бренд Energy Glass Technologies. Сьогодні вона єдина в Україні, що спеціалізується на виготовленні склопакетів з електрообігрівом. Компанія Energy Status Estate на ринку України з 2012 року почала производство склопакетів з електрообігрівом. На сьогоднішній день ми знаходимося на території групи компанії «Гластрёш Україна» в Кам'янському. З компанії групи «Гластрёш Україна» компанія Energy Status Estate производить стеклопакети з електрообогревом. Сьогодні бренд EGT знають не тільки на ринку України, але й в Європі. Нас знають в Вені, в Австрії, нас знають в Амстердамі, Голландія, нас знають в Іспанії. Визнання кращих архітекторів, дизайнерів, будівників з України та з-за кордону – це показник виключно високого рівня професіоналізму і унікальності склопакетів бренду Energy Glass Technologies. Унікальність нашої технології і наших стеклопакетів заключається в тому, що на сьогодні ми створюємо нашими пакетами тепловий бар'єр, а з допомогою інноваційних технологій ми створюємо і мікроклімат приміщення. Ми не випускаємо тепло внутрі приміщення і не впускаємо холод з вулиці. Совместно с нашими партнерами Energy Glass Technology мы запустили две новых линейки продуктов. Это стекло с электронагревом, стеклопакеты с электронагревом, позволяющие как просто снимать конденсат с поверхности стеклопакета, так и обогревать помещение теплом, исходящим от электронагреваемого стеклопакета. Виготовлення склопакетів з електрообігрівом починається з порізки скла на спеціальному столі задля утримання необхідних за площею склопакетів. Производство стеклопакетов начинается с порезки стекла. После порезки стекло подвергается обработке краев для того, чтобы избежать термического шока при закалке. Кожен скляний аркуш з обробленими межами ретельно миють, полірують, висушують для подальшої відправки до печі закалювання. Цей етап значно зміцнює скло, робить його стійким до механічних та інших пошкоджень. Для производства стеклопакета самым главным составляющим является стекло. Мы используем стекло только мировых известных производителей, таких как корпорация Гардиар, корпорация AGC. Після закалювання підготовлене скло відправляють до цеху, де відбувається завершальний етап – збирання склопакету. Тут скло вставляють в алюмінієві рамки. Используются дистанционные рамки компании Profil Glass, компании Thermix. Используются герметики корпорации ECI, Europe Chemical Industries, это Германия. А ще на виробництві займаються дизайном скла. Величезний помічник, прилад Intermat Master, вирізблює на поверхні скла чудові візерунки. Усе за вашим смаком. Усі фахівці, які нині працюють на виробництві, першочергово пройшли навчання, кожен за своїм профілем роботи. Согласно ідеології асоціації «Гластрёш», за качество відповідає кожен сотрудник на своєму робочому місці. В общем, за качество производимої продукції відповідає производство в лице начальника производства.
Компанія постійно рухається вперед, винаходячи нові способи застосування скла в інтер'єрі та у досягненні комфорту в приміщенні. Звертайтеся до Energy Glass Technologies та створіть комфорт у вашому життєвому просторі протягом усього року. Головна перевага салону Кано у тому, що тут ви можете отримати комплекс дизайнерських послуг, створити меблі своєї мрії за допомогою корисних порад досвідчених дизайнерів і гармонійно вписати задумане в інтер'єр, який ви запланували. Сьогодні на ринку дизайнерських та меблевих послуг затребовані ті фахівці, які підходять до питань комплексно, чітко розуміють мету і призначення своїх проєктів. Саме цієї концепції дотримуються у салоні Кано. Квартира для себе, на продаж або для здачі в оренду. В усіх цих випадках дизайнерське рішення і матеріали значно відрізняються. І успіх Кано в тому, що тут завжди відчувають клієнта і його потреби. А ще тут уважно стежать за тенденціями. Поєднання геометричних фігур і форм. Дизайнери створюють все для того, щоб ви почувалися комфортно і затишно. Ще одна перевага Кано – власне виробництво. Правильно організоване і сучасно обладнане. Обирайте, уявляйте, а професіонали Кано втілять у реальність усі ваші мрії зі знанням справи та з повагою до ваших потреб. Останнім часом усе більших обертів набирає стремління дизайнерів, декораторів, майстринь давати нове життя речам, які на перший погляд вже відслужили своє і мають право на спокій. І життєвий простір каже так таким тенденціям. Панно з мозаїки, яке доповнить будь-який інтер'єр і екстер'єр, ми створимо разом з дизайнером Тетяною Галіською-Вяльцевою прямо зараз у рубриці «Майстер-клас». Партнер рубрики – компанія «Дивоцвіт», яка виробляє під своєю торгівельною маркою «Еліт Констракшн» та «Деко Стиль» клеї для різних матеріалів, фарби, лаки, ґрунтовки, шпаклівки та герметики високої якості за кращою ціною. Компанія «Дивоцвіт» – найкращий помічник у ремонтних та дизайнерських роботах, тому що тут великий вибір матеріалів – клеї, лаки, фарби, ґрунтовки, герметики найвищої якості. Разом з дизайнером Тетяною Гальською-Вяльцевою ми покажемо їх в дії, використовуючи продукцію від «Дивоцвіт» для створення панно з кераміки. Здравствуйте, друзья! Меня зовут Татьяна Гальская-Вяльцева, я дизайнер интерьера, и сегодня мы будем с вами творить вдохновленные продукции компании «Дивоцвіт». Сегодня мы будем делать мозаичное панно. А для этого нам понадобится лист гипсокартона, это черновой вариант, это у нас основное будет панно, где мы будем творить. Потом у нас мы используем плиточку трех декоров, которые между собой перекликаются. Поможет нам во всем этом монтажный клей и безумный силач. Также нам нужны инструменты, набор инструментов. Нам нужна будет затирочка белого и серого цвета, нам нужен будет мягкий шпатель, губка, карандаш и наш трафарет. Монтажний клей – шалений силач. Дійсно шалений за своїми якостями. Він склеює будь-які будівельні матеріали між собою у будь-яких комбінаціях – бетон, цегла, штукатурка, гіпсокартон, дерево, ДСП і навіть скло. Фіксація шва настільки міцна, що після висихання лишається еластичною за будь-яких погодних умов. Суперфіксація на вертикальних поверхнях – шалений силач. Новинка від компанії «Дивоцвіт». Обрати малюнок ви можете за своїм смаком і залежно від стилю обраного інтер'єру. Ми обрали романтичний образ жінки. Чорновий варіант малюнку створили на листі гіпсокартону за допомогою простого олівця. Такий же малюнок виклали на іншому аркуші, з якого потім будемо переносити картинку на основний аркуш гіпсокартону. Це для того, аби заздалегідь обрати необхідні шматки плитки та визначитися з місцем їх розташування.
Итак, начинаем наклеивать наши кусочки панно на поверхность. Используя для этого клей монтажный «Безумный силач». Мне он очень нравится, у него густая консистенция, он хорошо схватывается, хорошая у него сцепка, и материал не плывет, что очень важно для средних и тяжелых предметов. Зручніше монтувати плитку за допомогою шпателю. Таким чином клей наноситься тонким шаром. Хочу показать вам маленькую хитрость. Когда вот у нас вот такой вот острый уголочек, мы можем его убрать при помощи вот такого вот инструмента, который называется плоскогубцы. Аби шмат плитки виглядав більш акуратно і аби підігнати його під потрібний нам розмір, шліфуємо його краї за допомогою наждачного паперу. Ось так, елемент за елементом, приклеюємо різнокольорові плитки до поверхні, притримуючи кожний протягом кількох секунд. Монтажний клей «Шалений силач» дуже добре фіксується на вертикальній поверхні. Це стосується як, наприклад, легкого поліуретанового декору, так і ліпнини або плитки, незважаючи на їх вагу. Так, вот наше панно готово, мы его проклеили, клей высох. Завершающим элементом будет нанесение шпаклевки. Вы используете шпаклевку, которая подходит к вашему панно по цвету. В данном случае я использовала шпаклевку двух цветов, белую и серую. Посилені акрилові шпаклівки для внутрішніх та зовнішніх робіт від компанії «Дивоцвіт». Стартова гарант 1 для вирівнювання мінеральних, дерев'яних поверхонь та для заповнення тріщин. Фініша гарант 3 для приміщень з високими навантаженнями, з міцним стіпленням, добре шліфуються, еластичні та екологічні. Також шпаклівка по дереву високоміцна гарант 4, затирка для швів між керамічними, бетонними та мармуровими плитами. «Дивоцвіт» – якісні матеріали за привабливою ціною. Наша затирка высохла, после завершающим элементом будет полировка, для того, чтобы лучше поверхность блестела. Мы можем продолжить декорировать поверхность вокруг панно мозаикой, либо использовать интерьерную краску от компании «Дивоцвіт». Но хочу обратить ваше внимание, что перед началом наклеивания плиточки нужно обработать поверхность акриловой грунтовкой для лучшей сцепки материалов. «Дивоцвіт» пропонує акрилові грунтовки – універсальні, антигрибкові, концентрат спеціального призначення. Ви можете обрати будь-яку з них залежно від потреб. Грунтовка бетону, цегли, гіпсових панелей та інших пористих поверхонь – продукція від «Дивоцвіт» порається будь-де. А якісна водоемульсійна акрилова фарба «Дивоцвіт» ідеальна для внутрішнього та зовнішнього застосування на будь-яких поверхнях – цеглі, бетоні, дереві і шпалерах. Вона легко колірується, стійка до миття і екологічна. Клей «Шалений силач» та інша продукція від компанії «Дивоцвіт» дають можливість створювати панно з будь-яких матеріалів і в будь-якому стилі. Ми разом із дизайнером Тетяною Гальською-Вяльцевою обрали сірі відтінки не дарма. Таке мозаїчне панно впишеться в інтер'єр і вітальні, і кухні, і спальні, і ванної кімнати. І навіть у дизайні екстер'єру виглядатиме стильно протягом довгого часу. Адже сірі відтінки у тренді ще надовго. Тож дайте волю своїй фантазії, а допоможе вам у цьому компанія «Дивоцвіт» і трохи сміливості. Комфортна домівка – це та, де внутрішній клімат можна регулювати самостійно. Компанія STN дає таку можливість, адже їх системи нагрівання здатні забезпечити теплом як квартири, так і заміські будинки різної площі.
Комфортна домівка – це, в першу чергу, домівка тепла. І кожен господар знає про це не з чуток. Головне – обладнати помешкання якісною, сучасною системою обігріву і такою, яка б не псувала інтер'єр життєвого простору. Як від компанії STN. Вони виготовляють системи нагрівання і антизведеніння виключно за сучасними технологіями. Мы занимаемся разработкой и производством электрических панелей отопления и теплых полов, начиная с 2004 года. Основным преимуществом наших панелей является нагревательный элемент изоморфного сплава, что позволяет достичь коэффициента полезного действия более 98%. Найпопулярніша продукція компанії STN – їх нагрівальні панелі. Вони досить універсальні та зручні у використанні. Їх можна монтувати на стіну або окремо, використовуючи ніжки або коліщатка. Панели имеют мощность 300, 500 и 700 Вт. Могут быть использованы в любых живых, неживых помещениях. Нагревательный элемент закрытого типа. Не имеет вредного электромагнитного излучения. Зручні вони й тим, що нагріваються досить швидко – до 100 градусів за 15 хвилин. Обогрев происходит двумя способами – инфракрасным, лучистым и конвекционным теплом. А цьогоріч компанія STN порадувала новинками – плінтусними електричними нагрівачами. Ця невелика за розмірами панель ідеально підійде приміщенням з вітражними вікнами у коридорах і в тамбурах. Благодаря інноваційному, запатентованому нашій компанії нагрівательному елементу ізоморфного сплава, панелі чрезвичайно економічні. При этом очень простые в установке и эксплуатации, не требуют инженерных навыков при монтаже. Ці потужні плінтусні нагрівальні панелі можна придбати у білому та чорному кольорі. Строк гарантії на кожний нагрівач – 3 роки. Компанія STN не зупиняється на досягнутому, а постійно розвивається. Тож ласкаво просимо до компанії STN. Тепла вам! А на цьому все. Генеральний партнер життєвого простору – компанія Energy Glass Technologies. Забезпечте собі комфортне і затишне життя. Встановіть у своєму просторі склопакети з електрообігрівом. Energy Glass Technologies – досягти комфорту вдома, вчасна і правильна ідея. Бажаю вам креативу, гарного настрою і нехай щастить. До зустрічі! Прокачай! На роботі люкс включай! На роботі включай люкс FM!